Так, доброго ранку. Це Мазур Ярік. Пишете, як ми підкормлюємо свою городину по капельки, як я вже знімав. У мене є отака бочка. Отака бочка. О, тут стоїть мотор ВЦМ простий. Заливаємо туди водички. Розбавляємо мочовину чи гумінат. Що хочемо, чи калій по нормі. Заливаємо сюди, включаємо її, підключається до системи на кожну сторону, куди хочете, чи картошку, чи капусту. І воно поливає. По нормі лиється, припустимо, якщо мені треба на кілометр капельки, 50 метрів, 20 капелюк я відщитую. На кілометр там дається чи монофосфат калію, чи ще що-небудь. І ми так поливаємо. Оце питання тому, що як ми поливаємо під низ, даємо їм добрива. Поверху йде лістіва, саме собою дається. Це лістіва, там дається дуже мало. А під корінь дається чи калій, чи фосфор, що хочете, любі ці міндобрива, любі. О, я беру жидкі. Це гумат, буває калій, буває кальцій, які хочете, які тільки дивимося по рослинах, якщо неправильно якісь чи болезні, чи що, ми тоді даємо. От сьогодні я взяв гомітей калійний, бачите, це небагато стоїть літра, тут все розписується, 1 гектар, припустимо, треба води 800 літрів. І скільки? 1 літр на 800 літрів води. Тут бочка, припустимо, на 500. О, ну я можу дозами регулювати, скільки мені треба. Це простий для овочів, дерев та чагарників. Тож він недорогий, це менш консистентний, бачите. Є такий, якщо чорніший, як він стоїть більше, то він аж чорний такий, на осадки дає. А це ні, це гумат, простий гумат. Тож він допомагає дуже. Ну і остальне ми теж лиємо сюди. От такі ВЦМ у нас, така бочка. Підключаємо ця вода і пускаємо під капельку. І остальне воно йде у нас по орошенню. Це вигодно. Раніше я робив збоку, ставив бочку тут коло колодязя. Знизу на там той мотор давав шлангочку. Але там підсоси чи що, і було дуже-дуже погано. Шлангочка йшла тоненька. Отака. О, бачите, не дуже. Отака тоненька йшла вниз. Тут кранік стояв. Ну, кажу, підсоси були, приходилось частенько заливати воду. А це придумав таку. Бочка була. БЦМ один поставив. Він в мене є. Коли жара чи що, чи дощ. Я накриваю, просто знайшов такого жигуля, підкрильник поставив і все. Оце хочу сказати. Хімії, правда, не даю по жуках, чи ще сюди всередину неохота брати. О. Я віддільно тоді ставлю, якщо треба буде десь від якихось тих. От у мене такий шкафчик є, і тут у мене вся хімія. Тут вся хімія, бо без неї теж нікуди. Для совки такі є, по всьому вона йде, бачите, переважно капуста воно і перець, о, це непогана штука, альфа, дуже хороша штука, о, кароген є, все є, таке купляється і даємо. А по листу беремо прості. Под на 10, чи хто на більше бере літрів. У мене оприскотіль на 15 літрів електричний, то я вливаю туди плантафол, залежить який, якщо для росту, то 20-20-20. Для цвітіння там другий є. О, і до дозрівання 15-25. Оце так. По капельки воно пройшло, переключив пусту воду, влив, і обратно воно заливається все. А вже від жука і от всього я хотів брискотелем. От такі новини. Що ви хотіли, то я вам розказав. На цьому закінчую, будьте здорові.